У Кам'янському розпочалася реконструкція гімназії номер 11. Зокрема, оновлюють приміщення, яке колись було корпусом міжрегіональної академії управління персоналом. Після реконструкції сюди переведуть класи початкової школи гімназії. Тут передбачено 6 кабінетів початкової школи, 3 групи дошкільного відділення підготовки до перших класів. Тут передбачена реконструкція їдальні, кабінети англійської мови, логопеда, музична зала, спортивна зала, вони будуть суміщені. Ну і облаштування території, навіси, благоустрій території. Тобто все це проект передбачає. Наразі в основному корпусі гімназії навчаються до 700 учнів. Кажуть, тут їм тісно. Завдяки додатковій будівлі навчальний заклад розширять і розвантажать гімназію. Крім того, проєкт передбачає ще й дошкільне відділення, щоб готувати діток до вступу в перший клас. 11-та гімназія – це авторитетний навчальний заклад в нашому місті. Користується попитом серед батьків і учнів. І, звичайно, основний корпус 11-ї гімназії працює з великим перевантаженням. Тому що в 2016 році рішенням сесії приміщення, яке використовувалося нашим МАУПом, передано до 11-ї гімназії. І тут планувалося відкриття 3 дошкільних груп, тому що гімназія має статус НВК, і 6 класів початкової школи. В будівлі утеплять фасад, замінять вікна, перекриють дах та відремонтують внутрішні приміщення. Закуплять нове обладнання і меблі, приведуть до ладу і навколишню територію. То в течение года нам повністю придется проводить здесь ремонти. І також хочу напомнити, що ми продовжуємо над роботи, над полученням средств Європейського інвестиційного банку. К концу года вже буде розроблятися проектно-смітна документація на утеплення, повністю теплову санацію еще 11 бюджетных учреждений. По ним работы начнутся в следующем году. Сюда входят школы, садики и наши городские больницы. На реконструкцию додаткового корпусу 11-ї гімназії з держбюджету виділили понад 62 мільйони гривень за кредитною програмою для відновлення України. Роботи планують завершити у 2021-му. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».